давай, хлопчик. Дякую, що подивилися моє відео. Дякую, що підписався. Так, а ну дивимося, що у нас є. Хобі, валі, магі, літня, дорого, магі, сіні, що все. Шри. Так, що ми можемо дати. Валя, помічніше, валя, помічніше. 28, я там ще не забудувався. Макс, шахтер, не хоче, шар шахтер. Давай шахтер, я не думаю. Зараз прийдемо D, а потім зробимо це, не буду грати, то мені не подобається. Ну, треба дати 50 тих. Це використовується 50, та, ну, 50 чорного еліка. Краще, якщо використовую його десь так. Еліксіра, будемо щось робити. Так, а от дивимося, що у нас тут. І тут навіть не піде, щоб не йде більше. Так, а тут що?
хороший. Нічого, ми зараз поставимо і потім підемо ще раз. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що ви є.